чому було введено АТО? Тому що такий був стан в країні, коли він штучно вводився в хаос. Але не, скажімо, прийняття військового стану на всій країні дозволило нам провести чесні демократичні вибори президента України, вибори в парламент, місцеві вибори. Навіть після цього провести частину звільнення частини територій, які були вже окуповані російськими окупаційними військами. І станом на сьогодні, за 3 роки, ми бачимо, що, по-перше, ми набрали достатньо досвіду, ми розуміємо, що ми потерпаємо від збройної агресії Російської Федерації, ми маємо достатньо доказів сформованих і які готові для розгляду в міжнародних судах. Ми переконали всіх наших союзників, що мова не йдеться в жодному разі про громадянську війну, як намагалась переконати Російська Федерація весь світ. Ми маємо дійсно якісно організовану, ретельно підготовлену гібридну війну. Угу. І відповідати на неї Яка є старими. Яка є агресія? Різновидом агресії 21-го сторіччя. І відповідати на неї застарілим законодавством, яке було сформовано після закінчення Другої світової війни, і відкривати, скажімо, зараз Україну, оголошувати війну, як у нас деякі ура-патріоти просять, щоб давайте оголосимо війну Російській Федерації. Це безглуздо, бо таким чином Україна оголосила війну Російській Федерації. А Росії там немає. Якої немає. Тому вводиться зараз адекватна, розумна, системна відповідь на замін формату, який себе вичерпав АТО, вводиться формат, який ми зараз працюємо, і експерти працюють, і народні депутати працюють, для того, щоб ми створили оперативний штаб. Що він дає? Він дає можливість підпорядкування Збройних сил України, всіх військових формувань, Нацгвардії, СБУ, всіх інших формувань, які здатні виконувати завдання в зоні проведення антитерористичної операції, скерувати певну вертикаль цього оперативного штабу, яка буде підпорядкований, штаб буде підпорядкований президенту України як Верховному Головнокомандувачу і Генеральному штабу. Цей штаб оперативний буде мати в разі потреби підпорядкування військово-цивільних адміністрацій, якщо буде введено на окремих територіях стан, військовий стан. І все це дозволить впроваджувати державну політику по деокупації частини Донецької і Луганської областей. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми створюємо такі адекватні, сучасні механізми відповіді на гібридну війну, агресію Російської Федерації, що дозволяє нам уникати відкритого стану війни